вирішили сайм за відставлення добрих практик з зробив два словарного сайма годишні за територію цього округа. І це каже за послідні радами на території цього округа. Знаємо, де маємо добру будну інфраструктуру, так да є проблем для наших граждан і міжусобно посечені тут в общині для нас у своєму рішенні. Ова є сайм за відставлення представлення добре корисници могу на лице места да се упознаю с активима поздравляваца, шта он поздравляваца ни конкретно ни дражи, да бы могли што боли да спреме свою документацию, своје CV и да аплицирају на више места и на тај начин себе разведе и системе.